Кількість наведення гармати у двох площинах становить 60 градусів, тобто гармата досить жива і швидко реагує на оператора. Гармата досить точна і має різноманітні снаряди в боєкомплекті – бронебійні, запалювальні та інші. Порівнюючи з радянською гарматою 2А42, яка встановлюється на радянських і сьогодні російських БМП-2, БМТ-2, вона точніша. На відео помітно амплітуду коливання дула гармати 2А42. Вона коливається вліво, вправо, вверх, вниз. Відповідно, розкидання снарядів буде досить значним і зростанням відстані до цілі. На відміну від Bushmaster, яка не коливається в різні сторони, це видно на відео, і снаряди мають більшу кучність, а відповідно результат.